Юридична консультація зараз в ефірі. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Наступні 20 хвилин адвокат Анатолій Михайлович Маце роз'яснює питання, які надійшли до нашої редакції за минулі 7 днів. Нагадаю, Анатолій Мацей спеціалізується у справах різного профілю. За його плечима сотні виграних справ. Тож починаємо, пане Анатолію, з радістю вас вітаю. Добрий день. Я думаю, раді вас бачити в нашій студії і наші дозвонювачі, глядачі. За минулі 7 днів надійшло маса запитань. Ми спробуємо роз'яснити принаймні ті, які увійдуть в рамки нашого 20-хвилинного ефіру. Отже, запитання від Володимира з приводу операції купівлі-продажу за кордоном. Пан Володимир запитує, що має на меті придбати квартиру в Польщі, але йому не зрозумілі деякі нюанси. Насамперед, чи потрібен дозвіл на купівлю квартири іноземців? Є ще запитання, але давайте будемо по порядку. Отже, чи потрібен українцю дозвіл на купівлю нерухомості за кордоном? Зокрема, зараз питання стосується Польщі. Будь ласка. Якщо пан Володимир не має ні підданства, не має ні дозволу на проживання чи постійне перебування у Республіці Польща, тоді потрібен дозвіл Міністерства внутрішніх справ Польщі на придбання майна. Якщо пан Володимир має так звану карту поляка, чи має тимчасовий дозвіл на проживання, тоді такого дозволу не потрібно, він укладає угоду на підставі Цивільного кодексу Республіки Польща. В принципі, норми подібні, це питання з'ясовували, у нас була справа. Норми Цивільного кодексу Польщі щодо купівлі-продажу аналогічні практично, що і норми Цивільного кодексу України. Чи можуть у міністерстві йому відмовити, якщо він не має карти поляка? І на яких підставах можуть відмовити? Можуть відмовити, необхідно буде подати перелік документів, це, зокрема, дозволу відомості про судимість, про притягнення до адміністративної відповідальності і також документи про відсутність психічної хвороби чи перебування на деобліку з приводу вживання алкогольних напоїв чи наркотичних речовин. Якщо ці факти підтвердяться, тоді звичайно, можуть відмовити. Якщо людині пощастить і вона купила так будь-яку нерухомість, то будинок чи квартиру в Польщі, скажімо так, да, зараз обговорюємо цю країну. Чи є такі моменти, якби підвищені податки, сплачування податків на цю нерухомість, тому що він іноземець? Є ось такі нюанси? Ні, таких нюансів немає. Оплачуються податки за загальним правилом ті ж самі, що і для громадян Польщі. Добре, наступне запитання у цьому ж ракурсі, які умови продажу цієї квартири, якщо виникне така потреба? Тобто людина, яка має український паспорт, чи може вона продати майно? Загальні умови, якщо людина має нерухомість на території Польщі, оформлену і зареєстровану відповідно до польського законодавства, вона має право вільно володіти, розпоряджатись, тобто продавати, обмінювати, дарувати дане майно без будь-яких обмежень. Єдина підстава може бути заборона, якщо буде рішення суду про заборону відчуження або про накладення арешту на дане нерухоме майно. Ну, у житті можуть виникати різні ситуації. Наприклад, ти сьогодні власник, а завтра не зрозуміло, куди тебе доля закине. І фактично людина може роками не приїжджати до цієї нерухомості. У такому разі держава що може зробити з цією квартирою? Будемо говорити знову ж таки про Польщу. Власник не з'являється там 10 років, 15 років. Кому ця квартира може перейти у спадок? Чи можуть у такому випадку родичі претендувати на це житло? Якщо, не дай Бог, з людиною щось стається, з власником є термін давності, це 10 років. Якщо ніхто не вступає у володіння, користування, тобто не приймає спадщину, тоді це майно може перейти у власність держави. Добре, тепер давайте обговоримо момент придбання інших матеріальних цінностей. Взагалі, ну, я думаю, люди, які купували, я зараз кажу про транспортні засоби за кордоном автомобілів, вони знають про це, а для тих, хто ще не знає, що потрібно для того, щоб купити от з такі матеріальні цінності, як транспортні засоби чи щось інше? Ну, нюансів є дуже багато, тому що транспортний засіб трошки відрізняється, бо його потрібно ввести на територію України. Там же діє зовсім інше законодавство. В залежності, яка мета придбання, чи для власного користування, чи для продажу, чи для просто ввезення, тому що існують митні правила і усі транспортні засоби повинні бути зареєстровані на митному кордоні під час перетину кордону. Там є свої нюанси, це потрібно вже більш детально при наданні консультації. Нехай пан Володимир звернеться просто до адвокатів,
Якщо є така потреба, то йому нададуть кваліфіковану відповідь. Добре, домовилися. Наступне запитання від пана Євгена. Він запитує наступне. У його сестри умовний термін відбування покарання на рік часу за крадіжку в магазині. Вона ходить, відмічається раз в місяць у відповідній інстанції контролюючі. Чи може вона поїхати з дитиною влітку за кордон відпочити? І чи потрібно на це брати дозвіл у інспекторів? Обов'язково. Якщо вона зараз перебуває на умовному терміні, вона повинна ставити до відома про своє переміщення інспектору. Які документи потрібні пред'явити в консульстві? Для того, щоб пред'явити в консульстві, напевно, виклик це потрібно, закордонний паспорт. Якщо є умовний термін, то я думаю, що там закордонний паспорт повинен був бути вилучений під час проведення досудового розслідування. Він запитує, чи справді перевіряють наявність цього умовного терміну, чи в них є база відповідна. Тому я так зрозуміла, чоловік переживає, чи можуть вони дізнатися про ці речі? Можуть дізнатися. Є база відповідна, перевіряється про наявність судимості. А бувають такі моменти, коли, в принципі, є дозвіл від відповідних інстанцій, а, наприклад, на митному контролі людину можуть не випустити із країни, навіть при наявності всіх документів? Можливі такі моменти? Бувають такі моменти, тоді слід оскаржувати дії чи бездіяльність митників чи прикордонників в судовому порядку. Крадіжка – це кримінальна, так, відповідальність, так, навіть якщо умовно. А якщо що стосується адміністративної відповідальності? Що стосується адмінвідповідальності, там термін притягнення півроку до відповідальності. В принципі, в моїй практиці не було таких справ, щоб не випускали за кордон у зв'язку із притягненням особи до адміністративної відповідальності. А скажімо так, якщо ця особа її не погасила, елементарний приклад, не погасила штраф за скоєння так ДТП, притягнули інспектори до відповідальності, людина мусить... Це вже інакше питання, це вже фінансові відносини за несплату штрафу, особливо зараз йде категорія справ саме за несплату і аліментів, тобто тоді можуть і не випустити. Добре, наступне запитання стосовно стосунків покупець-продавець. Пані Ілона здійснила покупку телефону у одному із магазинів. Під час спілкування з продавцем-консультантом її попереджали, що жодних акцій немає, і вона, жінка, відмовилася від встановлення будь-яких програм, я так розумію, чи то на смартфон, чи то на інший подібний пристрій. І поки вона ходила до банкомату, знімала кошти, продавець запевнила, що, власне кажучи, це подарунок ось ці програми. Але коли жінка прийшла додому, розгорнула всі необхідні документи, переконалася, що зовсім все по-другому, насправді її програми ці встановили і за окрему плату. При цьому діяла знижка, відповідно. Тобто жінка вважає, що її таким чином обманули. Що їй робити у такому разі? Вона вже зверталася в цей магазин і просто сказали в усній формі, що таких речей не було, ніяких домовленостей не було і все наче гаразд. Хоча, згідно документів і здорового глуздою логіці, зрозуміло, що її просто обманули. Тим самим заробили відповідні бонуси самі продавці, як це зараз часто густо робиться, так? Згідно закону України про захист прав споживачів, покупець має право на повернення товару у випадку, якщо він його не влаштовує. Не влаштовує якість, не влаштовує, зокрема, і програми, які там є, чи не влаштовує навіть і колір. На протязі 14 днів з моменту придбання даного товару. Пишеться заява у магазин про повернення або про заміну товару, або про повернення коштів. Ця заява розглядається і в залежності від того, чи магазин задовільняє заяву чи ні, відповідно вирішується даний спір. Якщо магазин відмовляється повернути кошти чи повернути товар, чи замінити товар на інший без цієї програми, тоді спір вирішується в судовому порядку. Як взагалі діє акційні оці програми? Як перевіряти покупцю їхню правдивість, скажімо так? В якій формі вони мають надаватися? Як дізнатися, що цей товар акційний? Яка сума має відмінусовуватися від основної цінової пропозиції? Згідно закону України про захист прав споживачів, про усі властивості товару, акційні, неакційні, скриті чи відкриті, покупець має бути повідомлений перед укладенням угоди. Знову ж таки, будь-яка угода купівлі-продажу, зокрема, в даному випадку телефону, це є вільне волевиявлення, і ніхто не заставляє особу укладати дану угоду. У випадку, якщо вже сталося таке, людина переплатила, тоді, ще раз кажу, пишеться заява в дану торгову точку, надається ксерокопія чека,
У випадку задоволення даних вимог, тоді проблем не виникає ніякої, якщо ні, знову ж таки звертається з позовом до суду. На жаль, є таке, що приховують, і дефекти приховують, і закладається в ціну певні програми, які не є непотрібні, чи просто під час продажу не повідомляється особа про дані програми, тобто особа повинна бути повідомлена обов'язково. Тоді вже в залежності особа приймає... А чи можливо покупцю взагалі перевірити ось цю ціну, яка зазначена самим підприємцем, да? Якби... Ось те, що є на ціннику, чи завжди може відповідати те, що є в базі, да, про продаж? Ну, можливо перевірити, але знову ж таки, договір купівлі-продажу, продавець сам виставляє ціну, і якщо особу покупця не влаштовує ціна, чи вартість, чи не влаштовує якість, то це є особисте право особи вкладати дану угоду чи ні. А що стосується інтернет-покупок, які зараз останнім часом є дуже популярними, як тут треба перевіряти ось ці договори купівлі-продажу? Мені здається, це просто неможливо. Що стосується порядку укладення договорів купівлі-продажу через інтернет, тут практично неможливо перевірити. Тут все відбувається на довірі. А на що варто звертати увагу в інтернет-магазинах? Можливо, на які такі основні пункти, щоб вони ввели покупців в оману? Ну, я би радив спочатку, перед тим, як покупляти товар, ознайомитися з його властивостями, знову ж таки, чи через інтернет, чи в магазинах, а тоді вже чисто замовляти відповідно до марки товару. Тут звернути увагу, в принципі, неможливо, перестрахувати себе також неможливо. Пане, ну, як правило, такі угоди укладаються в момент отримання товару. Тобто по пошті отримується товар, якщо товар підходить, тоді оплачуються кошти на пошті, чи це нова пошта, чи Укрпошта. Тобто особа може знову ж таки відмовитись, якщо не підійшов товар властивості. Потрібно перевіряти знову ж таки ті ж самі програми, перевіряти властивості, якість. Ну і завжди можна відмовитись, тобто не оплачувати. Момент переходу товару йде після оплати коштів. Оплачуються кошти, тоді продається товар. Ну, нерідко якби пропонують оплатити спершу кошти і лише через певний проміжок часу надходить товар, так? Через поштове відділення. Це взагалі правомірно, ось такі пропозиції з боку підприємців? Ну, знову ж таки, це є домовленість двох осіб. Якщо покупця влаштовує поплатити гроші наперед, як за додаток, чи оплатити всю суму, це його право. Тут про неправомірності немає. Ну, зараз нерідко й говорять про інтернет-шахрайство, зокрема, масу зареєстровано кримінальних проваджень в міліції. У вас, пане Анатолію, зокрема, є такі справи зараз на порядку денному? Так, зараз є такі справи, особливо це стосується, як не дивно, купівлі-продажу дверей і вікон. Розкажіть щось більше про це, якісь, можливо, цікаві випадки, щоб навчити наших глядачів, як не потрапити на гачок шахраїв. З чим зіштовхнулися ваші клієнти? Якщо можна, так знову ж коротко. Таки, мої клієнти зіштовхнулися з тим, що внесли передоплату майже у повній вартості за придбаний товар. Підписали угоду, угода була складена на користь продавця, не визначено строки передання товару. Відповідно, доказати в основному порядку є дуже важко. Перед тим, як купляти, перше, або укладати письмову угоду, звертати увагу на строки, звертати увагу на ціну, звертати увагу на додаток, відповідно, щоб було прописано і механізм повернення даних коштів. По закону про захист прав споживачів будь-який товар підлягає поверненню на протязі 14 днів з моменту придбання. Знову ж таки, оплата має бути підтверджена, чи це квитанції, чи чеки. Ну, в вашому випадку ці люди, які продавали, вони не зникли, вони є? Ці люди, вони є, але в них немає коштів, і стягувати підприємець не проводить підприємницьку діяльність, просто формально зареєстрований, і у випадку навіть виграшу стягнути кошти буде дуже важко. Ну, ставити тоді питання про банкротство даного підприємця. Бувають такі випадки просто, коли наче є фірма, нам, ну, в нашому обласному центрі нерідко просто роздають оці купони. Вставляйте вікна, двері, оплачуйте певні суми, і ми вам зробимо в швидкі темпи. Люди звертаються до цих фірм уже після того, як перерахували певні суми. Фірми закриті і фірми, як і не існувало. Хоча маса свідків вказують, що от саме в цьому приміщенні була ця фірма. Тут шахрайство дуже важко доказати по кримінальному провадженню. Перед укладенням угоди, якщо вже бути скрупульозним, то необхідно вимагати копію свідоцтва про реєстрацію даної фірми, копію довідки про внесення в органи статистики даної фірми, відповідно перевіряти і особу
директора. В моїй практиці була справа по міжнародному арбітражному суді при торговій промисловій палаті України, то навіть по міжнародному праву вимагається при укладенні угоди і ксерокопія паспорта і директора, і особи, яка підписує дану угоду, щоб потім не виникало ніяких проблем. Ну, я думаю, якщо питання додаткові виникнуть, наші глядачі звернуться особисто до вас. Переходимо від запитання від Ольги, вона є переселенка із зони АТО. І дозвольте, я процитую її запитання на мові оригіналу, щоб було все чітко і ясно. Отже, виїхала із зони АТО, на руках паспорт, ідентифікаційний код, медицинська книжка, на флешки, отсканірована трудова є записю об увольненні по соглашению сторон, а также диплома о законченном высшем образовании. В центре занятости мне отказали в оформлении пособия по безработице ввиду того, что отсутствует трудовая книжка, но я физически не могу забрать ее или получить на почте. Может ли отсканированная трудовая без подписи, копия верна и других знаков подлинности иметь юридическую силу? Вакансий по моей специальности нет, а на труд, не требующий квалификации, у меня здоровья нет. Что делать? Заранее спасибо. Ось такі справи в пані Ольги, що порадити. Зрозуміло. Ну, пані Олі, я би порадив наступне. Будь-яка відсканована копія, чи то паспорта, чи то трудової книжки, чи інший документ, не має юридичної сили без оригіналу. Якщо немає оригіналу, то необхідно, якщо він втрачений, то тоді звертатись з заявою про втрату. Якщо ні, то підтверджувати хоча б оригіналом або належно завіреною копією. Куди звертатись їй потрібно? От вона виїхала із спалаючого Донбасу. Я так зрозуміла, ця книжка, можливо, вже втрачена трудова. Що їй робити? Спочатку треба з'ясувати, де вона працювала. Чи це була державна установа, чи це була приватна установа, чи інша громадська, чи якась інша організація. На якій території? Чи підконтрольна ця територія зараз Україні, чи підконтрольна вона сепаратистам? Знову ж таки, з'ясовувати, звертатись тоді, напевно, в архів про отримання довідки, що пані Оля дійсно працювала на даному підприємстві. Але ж таки, якщо це державна установа, тоді легше. Якщо приватна, тоді буде складніше. Я вам дякую за цю зустріч і за кваліфіковані відповіді. Дякую. Що ж, такою сьогодні була юридична консультація. Маєте свої запитання? 45-10-30, @ukrnet, адреса, куди ви надсилаєте свої листи, одноіменний і номер телефону редакції 45-10-70. Через кілька днів уже в ефірі сфери отримуєте відповіді від адвоката Анатолія Мацея. Якщо хочете бути юридично підковані та знати, як вирішувати заплутані ситуації, сміливо звертайтеся. Нагадаю, консультація в ефірі сфери для вас абсолютно безкоштовна, тож не втрачайте цей шанс. І обов'язково побачимось.